Дякую за нагоду бути тут разом з вами і в присутності Блаженнішого говорити на цю тему. І я відповім на те, про що ви сказали, але може ще трошечки дозволю собі додати до того питання, з якого ви почали святкувати чи відзначати і чому це потрібно. Як історик, який займається цією проблематикою, не лише сам, але у інституті, який вже впродовж добрих 25 років працює над проблематикою переслідувань церкви, свідчення віри, мучеництва, але також і методів репресивного режиму боротьби із церквою. Я просто, знаєте, з дивом мушу констатувати, що по великому рахунку на сьогоднішній день історикам, науковцям багато чого відомо. Ми насправді маємо уже добрі, фундаментальні дослідження, які розкривають, можна сказати, не те, що по роках, а навіть по днях, увесь механізм підготовки, планування, реалізації, подальшого втілення, пізнішого святкування ювілеїв, воссоєдінення уніатів, які що 10 років проводилися у Радянському Союзі офіційно-атеїстичній державі. І незважаючи на це все, ми на сьогоднішній день знову чуємо подібні фрази, так, про добровільність, про законність, навіть саме слово «собор» вживається як означення цієї події, хоча і для людей церковних, і з точки зору державного законодавства назвати те, що відбулося в 46-му році церковним собором, аж ніяк не має жодних підстав. І як доказ просто того наведу от такий приклад, який я зараз подумав. Ось ця книжечка, це є книжка Богдана Буцюрківа, канадського політолога, який працював у Канаді, але також займався збором інформації тут, в Україні. Він в 1996 році видав англійською мовою книжку, яка розкривала механізми ліквідації греко-католицької церкви Радянським Союзом. У 2006 році ми цю книжку перевидали українською мовою, де детально, дійсно, дуже фахово, компетентно на тодішніх джерелах все розписано. І сьогодні ми знову мусимо проводити цю конференцію, ми сьогодні організовуємо цю виставку, тому що все одно є люди, які вперто не хочуть бачити фактів, які вперто не хочуть визнавати правду. Тому одна із причин відзначення цієї події – це властиво є згадування, називання цієї події за своїм іменем, оцінка її, виходячи із наукової, але також із суспільної, церковної перспективи. І що дуже важливо, щоб ми не замикалися на минулому. Це я кажу вам як історик. Минуле треба залишити Богові і дослідникам. Дуже важливо, щоб ми з цієї історії, навіть драматичної, трагічної, з тих несправедливостей, з тої крові, яка була пролита, щоб ми навчилися робити висновки, щоб ми навчилися будувати життя без насилля, будувати життя на справедливості, будувати життя, яке базується на тих законах, які лежать в основі християнської віри і справедливого суспільного ладу. А вертаючись до самої події, щоб не займати багато часу, а дати можливість вам задати ці питання, я відразу скажу, що на сьогоднішній день дослідники, не лише професор Буцюрків, який, на жаль, уже помер, але також і багато молодих науковців, які зараз працюють, а особливо тепер, коли після нашої Революції Гідності стали можливими доступ в Україні, і це унікальний випадок на цьому, скажімо так, пострадянському просторі за межами Прибалтики, що ми можемо не лише дивитися судові справи репресивних органів, але і так звані агентурні акти. Тобто практично на сьогоднішній день жодних перешкод, щоб піти і взяти першоджерела, немає. А є дуже важливе питання, питання інтерпретації, розуміння цих подій. І тому, якщо коротко говорити, то суть справи зводилася до того, що в процесі Другої світової війни Сталін, побачивши неможливість лише на основі комуністичної ідеології мобілізувати народ на протидію нацистській агресії, вирішив використати церкву, церкву російську, православну, яка була обезкровлена сталінськими репресіями в 20-30-х роках, використати її для ідеологічного
так би мовити, для ідеологічної підтримки цієї влади і для того, щоб її руками нищити інші церкви, творячи своєрідний, як я це називаю, релігійний інтернаціонал. Ідея була перетворити Москву в своєрідний центр християнства, але християнства маніпульованого і контрольованого комуністичною радянською владою. І ось весь драматизм цієї історії ліквідації греко-католицької церкви якраз і полягав у тому, що ця церква не пасувала до радянської системи, навіть тому, що вона була українською, тобто вона була зв'язаною впродовж тисячоліть з українським народом. Вона спричинилася до розвитку його національної самосвідомості. Згадаємо тут імена Шашкевича, Вагелевича, Головацького. Вона розбудовувала альтернативне, як би ми тепер сказали, громадянське суспільство в умовах іноземного панування, чи то австрійського, чи то польського, чи то угорського. Згадаємо тут постать митрополита Шептицького, чи отця Августина Волошина. Ця церква була католицька, а це означає, що вона мала родичів за кордоном. Для радянської системи наявність родичів за кордоном була уже плямою, яка перекривала кар'єру приватної особи. Уявіть собі, з якою ненавистю ставився режим до церкви, яка мала мільйони родичів за кордоном, яка була зв'язана сопричасною єдністю із усім католицьким світом, із апостольським римським престолом. Але третя, як на мене, найважливіша причина полягала в тому, що українська греко-католицька церква не була частиною якогось державного чи політичного механізму. Вона була церквою свого народу, вона була церквою, яка виходила з цього народу, яка жила з цим народом, яка поділяла всі лихоліття цього народу, і тому вона була органічною частиною цього суспільного життя. Вона була просто церквою, а терпіти духовну інституцію, вимір, про який говорив блаженніший Любомир, система, яка базувалася на тотальному контролі, яка виключала можливість самостійної думки чи альтернативної позиції, ця система не могла таку церкву терпіти. Тому з цих трьох причин, які випливають з самої назви Української греко-католицької церкви, сталінський режим прирік цю церкву на знищення, на ліквідацію, використавши для цього іншу церкву і оформивши цю ліквідацію під виглядом так званого воз'єднання. Тому насправді цей собор не був жодним собором греко-католицької церкви, тому що на ньому не було жодного єпископа і на нього не було жодного дозволу верховної влади, тобто римського апостольського престолу. Учасники цього псевдособору були відібрані і підібрані і навіть звезені органами НКВД, і під їхнім контролем відбувалося це зібрання. Отже, ви говорили, що вони голосували. Якщо ви подивитеся фільм або навіть ті фотографії, які є на виставці, там чітко видно, що ці люди, які голосують, вони руку піднімають, а дивляться в бік. Тобто, насправді, це були люди, які під тиском чинили те, що система від них вимагала. Багато з тих людей, які були на соборі пізніше, відмовилися приєднуватися до православної церкви. Чимало із них, незважаючи на те, що вони згодилися співпрацювати з цією системою, пізніше все одно були заарештовані і переслідувані. Тобто, іншими словами, ми можемо сказати, що від початку до кінця це зібрання було ж зрежисероване, зінсценізоване і проведене під тиском, за сценарієм спеціальних служб, яке особисто санкціонував Йосиф Сталін як глава тодішньої радянської держави. Так що, я думаю, для початку цього досить, а якщо будуть журналістів конкретніші питання, повірте, ми насправді маємо уже дуже багато напрацювань. Я дуже запрошую вас на виставку, де представлено в візуальному такому вигляді результати цих наших досліджень.